заходи з тімбілдингу сьогодні знайомі кожному робочому колективу дуже вдало поєднати їх зі спортом. Комунальне підприємство «Водоканал» щороку зустрічається у клубі з настільного тенісу «Хорт» для підтримання командного духу. В рамках гри ми проводимо справжній турнір із суддями, грамотами, медалями та кубками. Сьогодні була отлична гра, мені дуже подобалася, була боротьба. Спасибо всем участникам, организаторам за предоставленный зал. Очень хорошие, качественные столы. Вот. Мы здесь уже не первый раз играем. И я надеюсь, что в следующий раз именно сюда и придем, тоже будем играть. Обирайте хорт. Відпочивайте з кращими.